Загальні бойові втрати Росії становлять 53 850 російських окупантів. За минулу добу українські військові ліквідували ще 200 осіб, а також знищили 4 літаки ворога. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Також за минулу добу вдалося знищити 13 танків, 17 бойових броньованих машин, 5 артилерійських систем і 21 одиницю автомобільної техніки та автоцистерн. Найбільших втрат противник зазнав на Криворізькому та Миколаївському напрямках.